Десятки вболівальників на трибунах, скрегіт ковзанів та удари ключок на льодовій арені біля церкви – всеукраїнський хокейний турнір серед аматорів. Там були і наші кореспонденти. На льодовій арені в аматорських командах не лише спортсмени-любителі. Євгеній Степанов – в минулому тренер дворазових чемпіонів України серед юніорів. Тепер нападаючий команди «Рось». Кому за 50 вже давно аматори. А так, коли-то кар'єра хокеїста закінчується, і приходиться займатися, там, передавати опит молодому поколінню. Аматорський хокей живе, юношеський хокей потихонечку піднімається з колін. Ми чим можемо, тим постараємося показати своїм приміром молодому поколінню, що здоровий образ життя – це дуже добре. Щоразу хокейні турніри в Білій церкві збирають десятки вболівальників. У кожного своя улюблена команда. Часто проходять першість України. При можливості приходимо, дивимося, вболіваємо за нашу. Команда відома в Україні, Сніжний Барс, і за межами України. Хотілося б, щоб більш пропагувалося і хокей, і футбол. Щоб це стало національною такою ідеєю, яка могла б об'єднати всіх в спорті. Це було б дуже добре. Голова Федерації хокею Київської області говорить, в українського хокею є майбутнє, але йому необхідна підтримка держави. Аматорський хокей в Україні дуже розвит, популярний, в отличие від професіонального хокею. Ми проводимо різні турніри. Наприклад, ось цей турнір, який сьогодні проходить на прекрасному льоду льодової арени «Білий Барс», город Білої Церкви, це всеукраїнський аматорський ветеранський хокейний турнір. Хокеїсти грають, яким сповнилось 50 і більше років. Ми цим хочемо показати власті, нинішній власті, в тому, що хокей в Україні жив. Тому що ця власть у 2014 році прекратила существування програми «Хокей України». А по цій програмі треба було побити построєно в Україні 60 от таких льодових арен. По допомогу хокеїсти-аматори звернулись до народного депутата Юрія Бойка, який і сам більше 20 років займається цим спортом. 9 років не був на льду, тому що отримав травму і вимушений був у 10-му році припинити грати. Але 9 років, от сьогодні аж серце защемило, побачив людей, побачив хлопців, побачив, як це можна. Дуже приємно вражено. Дуже важливо підтримати масовий спорт, тому що це здоров'я людей, здоров'я народу, здоров'я дітей. І те, що от батьки дають приклад дітям, що можна займатися спортом, це дуже добре. Ці діти, дивлячись на них, самі хочуть займатися спортом. Бачите, скільки людей приїхало подивитись на цей матч. І дуже важливо підтримати спорт високий, коли це імідж країни. І тому що, коли в нас закриваються катки, закриваються зали, у нас 300 ДЮСШ було ліквідовано за останні 5 років, це ганьба. Це ми обов'язково змінимо, ми відкриємо нові дитячі, юнацькі спортивні школи. Ми надамо можливість людям займатися так, як вони хочуть, спортом. Юрій Бойко закликав чиновників усіх рівней підтримувати аматорський спорт в Україні. Оксана Вовк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».